Насправді, друзі, ми вже почали спілкуватися у студії «Файного ранку», тому що до нас завітала людина, яка не прогавила можливість заповнити нашу файно-ранківську анкету. Ви теж пам'ятайте про цю можливість. У студії «Файного ранку» Ольга Семенчук, тернополянка, фітнес-тренерка, яка вперше у Тернополі проводить безкоштовні марафони, онлайн-марафони, які допомагають людям схуднути. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, ви для мене така своєрідна героїня, і це дуже тематично до сьогоднішнього дня, того, що я про вас коли читала інформацію, що ви самостійно схудли на 20 кілограм за власною розробленою методикою. І це просто звучить помпезно. Як це відбулося загалом? Ну, в загальному це було бажання вперше. Тобто перший раз я худла, це дуже просто залишила спорт і сподобались булочки, знаєте, ну, так образно. Буває в кожного. Буває, так. Зараз дійсно відбувається друге схуднення разом з дівчатами онлайн, тому що під час вагітності я набрала майже 40 кілограм. І відповідно, знову худну, хоча після вагітності важче вже худнути. Але тут в мене вже підключилось навчання, оскільки я вже сертифікований дієтолог, тому в мене вже тут трошки все по-іншому. І насправді спочатку важко себе зібрати в руки, тобто сказати, що досить вже оцього всього. Тобто треба себе шанувати, відповідно, тому що це не тільки зовнішній вигляд, але й здоров'я. Тому що коли людина є зайва вага, це проблема із серцем, проблема із шлунком, це дуже багато різних проблем, скажімо так. І тому потрібно було брати себе в руки. А коли це колективно, то відповідно це, скажімо так, коли є колективна думка, легше щось робити. От так. Зрештою, і це змушує не зупинятися. Так, змушує не зупинятися, бо, наприклад, так само, як наші спортульки, вони також дуже часто здаються, знову починають. Є такі, що доходять з самого початку до самого кінця, звісно, але є такі, що, буває, зриваються, тиждень-два зриваються, вже кажу, ні, давайте ще раз зупиняємося, де ви там закінчили і продовжуємо надалі. Якщо говорити про вашу власну методику, от мотивація у вас була, так, кінцева точка, кінцева ціль теж була, яким чином ви до неї йшли? Мотивацію маєте на увазі саму? Сам мається на увазі процес худнення, стосовно їжі, стосовно... Так. Перший раз я худла дуже простіше, тому що це було всього-навсього скорочення порції. Угу. Тобто, всього-навсього, це було перший раз. Зараз, на даний момент, це вже крім скорочення порції, йде просто обмеження в деяких продуктах в дійсності. Саме обмежений там цукор, це саме таке основне. Ну, і булочки, хлібобулочні вироби, а так кава можна... Кава без цукру, чай без цукру. Так, часто важко себе відмовити від кави без цукру, але, напевно, не стільки багато стикаюся з такими от, коли мені пишуть, от щось хочуть до кави. Ну, от в такому варіанті. Таким людям просто пропоную вибрати щось без цукру, воно на смак дійсно, звикається смак, і безлактозне молоко. Тобто тоді легше просто, на шлунок легше. Взагалі, якщо чесно, лактоза з віком, вона важко засвоюється, а так воно, коли худне, взагалі важко засвоюється. Тому і, в принципі, найважче це відмовитись людям від солодощів. Цю мотивацію я завжди роблю, давайте потрошки, давайте по чуть-чуть. І ми дотягуємо з ними, що вони переходять, в принципі, на солодощі без цукру. А коли вже кажу, тепер можете пробувати торт. Попробували торт і як? Несмачно. Тобто люди настільки звикають. Так, просто я стараюсь людям, дівчатам трошечки дати такі смакові, відбити в них смакові звички. Тому що, в принципі, торт – це... нічого корисного на шлунок, ви ним не наїдаєтесь, тому що хочете все одно їсти, і просто я перевчаю трошки їхні смакові якості. І в дійсності вони кажуть, що ти знаєш, просто не хочеться, і все, тобто з часом. Власне, цукру не можна, знову ж таки, нагадую, мотивація є. Що ще потрібно? Тобто потрібно вживати більше овочів? Більше білка. Більше білка. Бажано більше білка. Тобто, саме найкраща – це от методика, яку от можна користуватися. Потрібно з'їдати отак от гарніру, наприклад, отак от гарніру. Розмір? Так, розмір кулечка. Отак от м'яска і отак от овочі. Всього-навсього. Тобто, якщо ви будете дотримуватися тих правил, ви не будете поправлятися. Звісно, щоб ваше тіло мало якийсь вигляд, потрібно фізично займатися. Тобто, в будь-якому випадку. Якщо людина худне,
та шкіра, ті м'язи, вони повинні мати якусь формацію, вони повинні формуватися. Відповідно, не кажу там тягати колеса, штанги. Ну, всього-навсього, хоча б 10-11 тисяч кроків в день, це ну, для нормальної людини, це здоров'я, це нормальний. Тобто ходити багато. Ніколи після споживання їжі не можна лягати, сідати. Тобто завжди потрібно пройтись. Не кросом, але просто пройтись. Є навіть по онлайн-челенджу дівчинка Наталочка, привіт, яка схудла дуже набагато, але вона настільки дотримувалася чітко, вона каже, я встала і пішла. От я сказала, вона встала і пішла. І вона каже, ніколи не думала, що я настільки зможу, але реально, просто потрібно бажання, чесно вам кажу. Бо багато хто, та мені і так сойде, ну, тобто образно, скажімо так. Але в реальності, коли в людини починаються проблеми з диханням, серцеві проблеми, людина починає задумуватися, що ну, от, пора щось робити. Але ну, краще робити, коли не пізно, чесно вам скажу. Тому що коли вага йде вже понад 120, це вже боротися важко. І йдуть дуже багато проблем, тому що людина не настільки її важко підняти, людини появляється, крім зайвої ваги, ще появляється лінь. Це дуже-дуже такий фактор, який важко перебороти, тобто важко себе заставити. Дуже часто чую такі ще відговорки, як ну, у мене вся сім'я така. Ну, це неправильно, тобто немає природнього, скажімо так, ожиріння. Немає природнього ожиріння, є природня лінь. Якщо їсть вся сім'я одинаково, відповідно, вся сім'я буде одинаково виглядати. Тому що ну, в такому варіанті. Тут ще дуже важливий фактор підтримки сім'ї. Якщо, наприклад, ну, людина не може самостійно боротись, потрібно дійсно допомогти. У мене чоловік, наприклад, вже відвик від котлет, від бивних. Він навіть вже привик до такого сухенького печеного м'яса. Йому, він каже, мені так навіть дуже комфортно. Тобто шлунок себе почуває комфортно. Наприклад, мені легше, то, що я можу варити три різних страви. Хтось каже, я не можу. Ну, тобто тут вже важко, тут вже дуже важливий фактор підтримки сім'ї. Чи вони згідні перейти на здорове харчування? Бо всі думають, що здорове харчування – це дорого. Ні, це не дорого, це корисно. Тому що те саме м'ясо можна просто запекти, і воно вже буде зовсім. Просто потрібно в цьому розібратися, насправді. Так, просто що означає здорове харчування? Просто сісти, розібратися. Ніхто не каже вам їсти траву, ніхто не каже там ну, сидіти суто без цукру. Тобто його просто, окей, їжте снікерс, але ви маєте там розуміти, що ви на протязі дня вже маєте з'їсти менше чогось іншого. Ну, тобто це в дійсності нормально, і це все треба розібрати, сісти, розібратись. І кажу, основна проблема – це небажання до чогось. Тобто немає ніякої цілі людини. Якщо немає цілі, тобто немає змісту заставляти людину худнути. Загалом, скільки часу триває цей онлайн-марафон? За скільки часу можна побачити такі масштабні результати? Так, дивіться, ми почали в лютому, і зараз же це буде фініш. 8 червня, 15 червня, перепрошую, у нас буде зустріч. Ну, поки що там на моїй сторінці можете побачити потім афішку, коли це буде. Вона буде безкоштовна, я буду розповідати більш детальніше про це все. І зараз на даному етапі в дівчаток дуже хороші результати. Тобто від лютого рахуйте лютий, березень, квітень, травень, червень, ну травень 4 місяці. Якщо хороші результати озвучити в кілограмах, це скільки? Ну навіть 30 кілограм є. Є результати, це навіть багато. 30 кілограм, це багато, так. Але коли ну взагалі я кажу, що нормальний схудний це 5 кілограм на місяць. Тобто нормально. Коли ви не займаєтесь фізично, коли ви просто з харчуванням бавитесь, це 5 кілограм. Норма. Коли вже йде більше, організм травмується. Тобто можуть бути проблеми з харчуванням, зі шлунком, можуть бути вади просто зовні шкіри. Тому ну, з цим треба бути обережно. Якщо людина фізично займається, багато ходить, багато в дійсності, то більше це є норма. Тобто навіть там 10 кілограм це є норма, нормально. Загалом, взагалі, худнути швидко – це не здорово. Тобто це потрібно… Це стрес для організму. Це дуже великий стрес для організму. Це стрес перший навіть для гормональної системи, тому що особливо для жінок. І тому потрібно, це потрібно акуратно. Тобто не можна самому сісти собі і подумати, як я буду худнути, і так я буду худнути. Тобто, звісно, краще звернутися до кого, хто це робив, хто це знає, хто розуміє, що до різних людей є різний підхід. Що одна людина може худнути швидко, одної людини ні. Ще дуже затримує схуднення – це гормони. Тобто, в першу чергу, так, коли жінка нормально харчується, фізично займається, людина бачить, що ну, немає результату, потрібно стукати до ендокринолога і казати, ну, поможіть. Тобто, тут вже фітнес-дієтолог не допоможе. Ніякий фітнес, ніякі дієти тут не допоможуть, тому що дуже багато які гормони стимулюють саме от жирову масу в прирості. Тому потрібно звертатись до ендокринолога і коригувати свої гормони обов'язково. Особливо це стосується жінок, які залишили годування.
І певний період в них, вони ж коли годують, вони їдять багато, вони думають, що коли їсти багато, буде багато молока. Ну, в дійсності це, ну, це не моя парафія, це годування, але в дійсності це не так. Тобто, ну, якість краще, ніж кількість. Так, так. От. І вони просто, коли залишають годувати, вони продовжують так само їсти. А, тобто воно нікуди не дівається, і від того людина ще більше поправляється. І відповідно гормон, особливо пролактин, він думає, що він ще виробляє молоко надалі. І людина поправляється ще більше. Це велика проблема. Тому завжди я прошу жінок, які залишають годувати, здавайте гормони. Ну, тобто через навіть до півроку хоча б потрібно їх здати, потрібно їх перевірити. Тому що деколи просто капелюк достатньо місяць попити і все буде гуд, все буде окей. Ви сказали про те, що другий раз якраз після вагітності важче схуднути. Важче схуднути, зрештою, тому що от є якісь певні нюанси з гормонами, чи ще які є причини? Перша причина – це гормони. Так, перша причина – це гормони. Друга причина – це те, що організм 9 місяців їв все, що хотів. А тут не можна. А тут не можна все. І тому, якби, ну, це дві причини. Перша – це гормони завжди, а друга причина – це, от, ну, скажімо так, тому що треба організм перевчати знову. Тому що в більшості жінки під час вагітності, особливо, наприклад, я дозволяла собі дуже багато чого, і, відповідно, це потрібно зменшувати. Організм бореться, каже, що я того хочу, а ти борешся з ним. Ну, тому насправді в такому варіанті. Ну, і ще з віком дуже важко, скажімо так. Чим більше вік, тим важче трошечки відкоригувати, але чим більше вік, тим більше потрібно слідкувати за своїм харчуванням. Власне, на одному із сайтів я прочитала інформацію про вас, що ви ще й мотивуєте такими різноманітними подарунками тих людей, які займаються за вашою методикою. Так, так, звісно. Ну, тобто, в кінцевому результаті, коли я всіх мірю, зважую, жирову масу мірю, я дарую подарунки. Це або сертифікати можуть бути на моє тренування, або в нас є туристична агенція «Моя мандрівка», і, ну, туди так само можу подарувати на подорож сертифікати. Дуже ще часто... один плюсик до мотивації. Так, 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 ще можу там бути фітнес-годинники, ще, ну, тобто, я ніколи не говорю наперед, що це буде. Сюрприз. Так, це сюрприз. Тобто, тому що перший подарунок, це мають бути мінус кілограми, тобто, в людини. І, але дуже багато часто ще підключаються всяких партнерів, тобто, ну, дуже часто, давай там, хто там більше сходить, ми подаруємо щось. Ну, окей, ну, тобто, ну, але це завжди секрет. Не можу вас не запитати, коли розпочнеться новий марафон для інших бажаючих, які хочуть подолати зайву вагу. Тому що 15 червня так закінчується другий. Так, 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 закінчується. Ну, в принципі, з осені будемо, напевно, робити ще й закритий марафон. Тобто, такий буде просто окремо з щоденниками, зі всім. Це вже буде не онлайн, це буде суто в залі. З тренуваннями, зі всім, це вже буде з вересня. І такий онлайн-челендж, в принципі, ну, я не проти, безкоштовно, мені не важко це зробити. Тому що, ну, я розумію, що не всіх є кошти на дорогого дієтолога, що це зараз не дешево. Напевно, все-таки буде знову це лютий, тому що це найхороший час після зимових свят. Бо то, що коли попадає в марафон свята, от була Пасха, трошки важко, багато зривів. Коли стіл вгинається від їжі, так, так, не всі можуть себе зупинити. Якщо, в принципі, я коли йду на якісь банкети, ну, якщо є курка, курячі шашлики, зелені, багато для мене цього достатньо. Тобто, для мене не обов'язково їсти картоплю та м'ясо, ну, але це не всі так виходить. Ну, і, напевно, це буде після зимових свят, знову ж таки, ще один онлайн-марафон. Направду, на файному ранку, коли ми говорили про здорову тарілку і про різні методики схуднення, то деякі наші гості розказували, що коли вони сиділи на дієті, так, то йдучи в гості, вони брали з собою їжу. Тобто вони знали, що там буде щось таке надзвичайно смачне, і щоб не провокувати себе, вони брали з собою їжу. Але дійсно, погоджуюся з вами 100%, що потрібно мати таку максимальну мотивацію для того, аби здійснити свою мрію, можна навіть так, сказати, і для того, аби бути зрештою здоровим. Так. Ну і, в принципі, ще одна така невеличка порада. Якщо йдете в гості і не хочете багато з'їсти, випийте за годину, за 2 години. Просто банально йогурт без нічого, кефір і додайте кориці. Ну, зменшує трошки апетит. Це такий невеличкий секрет. Таку, ну. Але якщо переходиш на таку здорову їжу, то, в принципі, в гостях
байдуже. Ну, тобто мені, наприклад, зараз там, ну, байдуже, що є, я їм то, що те, що мені, скажімо, необхідно. Зрештою, психологи рекомендують для того, аби не зупинятися, так, аби не лінуватися, зробити собі таку невеличку візуалізацію того, до якого вигляду ти прагнеш. Це дієво? Взагалі, психологія дуже дієва. Скажу чесно, в дієтології вона дуже дієва, тому що, наприклад, там дуже часто спілкуємося з психологами, і просто я розумію, що в людини психологічні часто є залежність, тобто я не можу, я не можу. Насправді люди можуть всі, просто вони не хочуть, якщо вам чесно скажу. І та, мотивацію, візуалізацію можна зробити. Дуже часто перед марафоном прошу, скиньте мені фотографії. Для того, щоб потім порівняти вас, ну, до і після. Це дуже цікаво. І деколи, наприклад, коли людину бачу, що ну, от не можу я людину натягнути, я просто пробую фотошопити. Ну, тобто, давати людині картинку, кажу, ви можете так наглядати. Ви можете, ви розумієте, що вам треба просто захотіти. Ну, є, звісно, які, ну, тобто, безполезно. Я не можу їх затягнути, я не можу тягнути за руки, я не можу сидіти біля них, я не можу їх заставляти. Але є такі, що, ну, справляються. Візуалізація інколи допомагає. Ну, часто свої навіть фотографії кидаю до і після. Тобто, що це реально. Тобто, реальний це можливо. Приклад, так, це реально. Пані Олю, спасибі, що ви сьогодні завітали на Файний ранок. Я сподіваюся, що наша з вами розмова змотивує дійсно когось до того, аби досягнути своїх ідеальних форм.